Dobrý večer, szanowni panie i panowie, drogi členy naukowego towarzystwa imienia Szewczenka. Ja jako głowa mam wielką przyjemność witać was сьогодні na naszej черговій доповіді, доповіді особливі, бо це доповідь присвячена Тарасові Шевченку. Традиція влаштовувати шевченківські конференції і доповіді почалася 66 років тому, коли новостворене нетовариство в Торонті зорганізувало в березні 1950 року першу наукову шевченківську конференцію. І ми стараємося продовжувати цю традицію. Я особливо хочу привітати нашого шановного доповідача і члена наукового товариства, професора Торонтонського університету, доктора Тараса Коznarskiego. Також вітаю присутніх професорів Торонтонського університету, які так численно прибули на цю доповідь. Наступна наша доповідь буде доктор Наталії Гаєвської, психолога з України, яка є тепер нашим членом, на тему «Національна ідентичність українців в контексті історичних травм». І вона відбудеться в п'ятницю 22 квітня о годині 7.30 в галерії Канадсько-Української мистецької фундації на 145 Evans Road. Запрошуємо всіх прийти. Пригадую, що доповіді наукового товариства імені Шевченка тепер можна послухати і на них подивитися на нашому каналі YouTube. Це завдячуємо членові дирекції, інженерові Олесеві Дойничкову, який робить відеозаписи, їх поміщує на YouTube. Посилання до відео знайдете, якщо вийдете на нашу інтернет-сторінку, то є nthsh.ca. Також пригадую нашим членам, що загальні збори товариства відбудуться в суботу, 2 квітня, Boardroom 1, при вулиці 145 Evans Road. Це є зміна, бо мали бути в галерії, але галерія пополудні має виставку і вони рішили, що буде незручно, якщо ми будемо в той сам час мати збори. Отже ж, адреса не міняється. Ми залишаємося на 145 Evans Road, але не в галерії, а в boardroom, що є на першій підложі чи на першому поверсі. Uno, і це є перші двері з західнього боку, якщо ви приїжджаєте з півночі. До представлення нашого доповідача і переведення вечора я попрошу довголітнього члена дирекції і заступника голови, професора політології і історії університету Western, доктор Марту Дичок. Добрий вечір, дякую за представлення. Мені приємно знову бути в науковому товаристві Шевченка. Ви, мабуть, зауважили, мене якийсь час не було, бо я була на Габсбергу в Києві, де займалася багато цікавими справами. Але сьогодні мені дуже приємно представити нашого доповідача, професора Тараса Коznarskiego. Професор Коznarskий, як ви знаєте, є ми дуже щасливі, що він вже багато років викладає в Торонтонському університеті. Але ми з Тарасом познайомилися ще багато років тому, коли Тарас кінчав свій перший науковий ступінь в Львівському університеті з філології. Після того він переїхав, і там, до речі, вони познайомилися з чудовою Мартою Козюк, яка є також присутня. Добрий вечір, Марто. І після цього Тарас переїхав на студії до Канади, де він зробив свою магістерську працю в Альбертському університеті на тему «Utopia and Anti-Utopia» Володимир Винниченко.
Після того він поступив на докторат в Гарвардському університеті, де він захистив свою дисертацію про харківський літературний альманах 1830-х років. І після успішного захисту він переїхав до Торонто, де він отримав посаду на кафедрі славістичних мов і літератур, на якій він по сьогоднішній день працює. А тема, якою тепер останньо професор Коznarsky цікавиться, це є Хмельницьким. То якщо ви зауважите, з 20-те століття, 19-те століття і раніше, то наукові зацікавлення рухаються взад. І я автор дуже багато публікацій, найновіша, яка щойно вийшла, це є частина збірки, яка називається «Heroes and Villains – The Historical Imagination – The Elusive Хмельницький». І це є збірка, яку я скористаюся з нагоди запросити вас всіх на презентацію, яка буде на Торонтонському університеті, якщо я не помиляюся, 22 квітня. Але прошу подивитися на оголошення від Торонтонського університету. Професор Коznarsky написав не тільки в цьому збірнику про Хмельницького, але також бібліографію про повстання Хмельницького, яку він співредагував з Амілією Глейзер, чи я правильно сказав Глейзер, і також ряд інших публікацій про Суржик, про The Case of Bayliss and Novelistic Imaginations, уявлення, imaginations, культура дуже часто появляється в працях наукових професора Коznarsky. Крім його численних публікацій, професор Коznarsky також є дуже активний науковець в різних товариствах. Він є не тільки членом AAAS CAS ASN, але також є член редакційної колегії Енциклопедії українознавства Internet Project і також член редакційної колегії Ukrainian Literature, A Journal in Translations. І чого я не знала, він є голова програми комітету програми на Canadian Association of Slavic Congress, який відбувся 2006 року, то не тільки викладає і публікує, але дуже активно бере участь в науковому житті. Сьогодні ми будемо мати велику приємність почути доповідь на тему, про яку я мушу признатися, я дуже мало знаю. Це є Микола Маркевич і колоніальний меліос, національний патос. Професор Коznarsky. Дякую за запрошення. Дуже приємно тут бути і розповісти про цей один з останніх проєктів, який мене затягнув, і тепер тяжко його позбутися. Сьогодні я не знаю, наскільки мені вдасться встигнути все, що я планував, але ми дійдемо до Шевченка, це точно. Але почнемо з Маркевичів. І перед тим, як навіть починати інші аспекти цієї доповіді, я просто вирішив подивитися на генеалогію і на те, наскільки цікавою, розгалуженою і характерною була ця родина в своїй добі. Отже, почнемо з того, що народився Микола Маркевич. Він за генераціями стоїть десь посередині між старшою генерацією Квітка Слов'янка взагалі був досить старший. Але він старший, ніж Шевченко, він старший, ніж Костомаров, він на один порядок старший, але молодший, від, скажімо, від Білецького-Насенко. Народився він 26 січня 1804 року в селі Дунайці Глухівського повіту Чернігівської губернії в козацько-шляхетській сім'ї. Дуже видатного роду, надзвичайних зв'язків, дуже розгалудженої, але не надзвичайних статків. Отже, приблизно можемо його помістити десь ось тут, в Глухівському. Північна Гетьманщина. Тепер, Маркевич і Марковичі – це один і той самий клан, одна і та сама родина. За капітальним родословником Модзелевського вони походять, напівжартома кажучи, від Авраама, про котрого тільки те відомо, що десь на початку 17 століття він породив Марка, Марка Авраамовича, від котрого розійшлися оті численні, а часом і славні нащадки. Дуже ймовірно, вони були
предки були євреями-вихрестами, котрі, прийнявши християнство, утвердилися в соціальній і адміністративно-політичній системі Гетьманщини. Це є можливо. Отже, Марко Аврамович мав 3 синів і 4 доньки. Одна з них одружилася з Іваном Скоропадським і серйозний мала вплив на гетьмана Постмазепинського. Інша за полуботком. Син Андрій Маркович Маркович відзначився при взятті Батурина та в царгородській дипломатичній місії, тобто він був лояльним Петрові. І за це заслужив і лубенське полковництво, і російське дворянство. Син Андрія Яків, бунчуковий товариш і генеральний підскарбі, є автором знаменитого щоденника, одного з найважливіших джерел історії українського гетьманату Постмазепинської доби. Одружений він був з дочкою Полуботка. Правнук Яків Михайлович, котрий в юному віці в Петербурзі вкоротив собі віку, був автором одного з перших географічних описів України «Записки о Малоросії, її жителях і произведення». Записки про Малоросію, її мешканців і ресурси. Произведення тут мається на увазі географічні ресурси. Це Санкт-Петербург, 1798 рік. Видана була тільки перша частина, були великі плани продовжувати цю Україніку, але без грошів'я і різні проблеми довели його до ранньої могили. Брат його молодший, Олександр, впорядкував дідівський архів, опублікував цей щоденник в скороченому вигляді свого діда Якова і підготував цілий ряд різних описових, географічних, статистичних праць і навіть бавився трошки з літературою, але більшість цих праць лишилася в рукописах і тільки після його смерті київська старовина почала видавати якісь шматочки цього. Отже, це одна чернігівська відка того роду Марковичів-Маркевичів. Ще один син родоначальника Семен започаткував роменську відку Марковичів, з якої вийшов Опанас Маркович, одружений з Марією Вілінською, знаною як Марко Вовчок. Третя відка – Прилуцька, це вже наша, походить від Федора Марковича-Марковича. Внук Федора Іван Андрійович служив в суді Новгород-Сіверського намісництва і одружений був з Єлизаветою Кочубей. А Єлизавета Кочубей була правнучкою водночас і генерального судді Василя Кочубея, того самого, котрий на Мазепу писав донос, і за що був скараний, і гетьмана Данила Апостола. Її двоюрідним братом був надзвичайно могутній вельможа, предсідник Ради міністрів за Олександра І і дуже близький приятель Олександра І, імператора, граф Віктор Кочубей. У вільний час Іван Андрійович розводив тюльпани і кохався в книжках, зокрема в європейських. Бахтера, Руссо полюбляв надзвичайно. Його донька Пульхерія одружилася з Михайлом Скоропадським, і гетьман Павло Скоропадський – це правнук цієї Пульхерії. Брат її Андрій, дід Миколи Маркевича, про котрого піде мова сьогодні, отримав надзвичайно блискучу освіту і за рекомендацією Кочубея почав дипломатичну службу в Петербурзі, потім в Дрездені, потім якийсь час навіть в Константинополі, але через брак коштів і за наполяганням свого батька він повернувся і решту життя проживав уже вдома, будучи ватажком прилуцького дворянства. Брак коштів, це означає, ну, у них було десь між 600, а 700 душ кріпосних. Це не є дуже багато, це не є дуже мало, звичайно. Але, очевидно, вважалося недостатнім, щоб вести велике світське життя, давати бали і там крутитися в Петербурзі на широку ногу. Тобто цього не було. І таким чином блискуче освічений і талановитий Андрій мусив повертатися і жити в своєму помісті. Він не надто скаржився на це, але, очевидно, його таланти були неспівмірні з цим маленьким середовищем, в якому він опинився. Отже, Андрій одружився з дочкою графа Василя Годовича. До чого я веду? До того, що ці сім'ї були настільки пов'язані, що тільки вистачає торкнути одного члена сім'ї, за ним тягнеться цілий шлейф, в якому пов'язані і гетьмани, і найвища старшина, і різні... Це неймовірне таке враження, що це якийсь такий пазл, що це така мозаїка, де кожен має
свою частинку, і це все складається в цю картину української шляхти, якраз того періоду, коли гетьманат був знищений, але шляхта була інтегрована в російське імперське дворянство. Отже, Андрій та Анастасія, їхній первісток Микола, перші роки проводив чи в своїх дідів, чи в тітки. І з самого раннього дитинства хлопчик виявив чималі таланти. З 4 років він міг уже і читати, і писати. Я не знаю точно, що він читав і писав, але не тільки по-російському, але й по-французькому, і по-німецькому. Мав неабиякий хист до музики. В перші роки для нього виписували домашніх вчителів, а згодом відправили в приватний пансіон Павла Білецького-Носенка, який, той, хто знає літературу 19 століття, знає його як автора кількох. Він за життя не видавався, але посмертно і травестійних творів, таких як «Горпенида» чи «Вхопленая Прозерпина», кількох балад, перекладів і переспівів з німецької. І що теж, крім того, він написав роман російською мовою про Богдана Хмельницького, який лишається ще в рукопису зараз у Києві. І він є автором першого об'ємного словника української мови, тисяч, так я б сказав, на 20, який був тільки виданий в 20 віці, десь в 1960-х роках. А цей словник потім став одною з підваленою словника Грінченка. Тобто дуже цікавий чоловік. Такий полімат, який займався всім на світі і викладав і математику, і словесність, і, кажуть, часом добряче карав своїх студентів, якщо йому щось не сподобалося. Але після закінчення Маркевич там пробув десь від 10 років до 12. Після закінчення цього всього він не надто потім скаржився і утримував дружні приятельські стосунки з Павлом Білецьким-Носенком та його дітьми. Коли Маркевичу виповнилося 13 років, чи 12 з хвостиком, його віддали в Петербург, в благородний пансіон при головному педагогічному інституті. Це був один з найбільш елітарних дворянських закладів імперії. Таких було 3 в імперії. І це було спеціально для дітей дворян, віком від 7 до 16 років. Микола, наприклад, Микола Маркевич, вчився з братом Пушкіна, був в одному класі з ним, і з майбутнім російським національним композитором Михайлом Глінкою. Вчителем словесності в них був близький товариш Пушкіна і майбутній декабрист і політичний засланець Вільгельм Кюхельбекер. Таким чином, ще з тих дитячих підліткових років Микола здобував отримав дуже цікаві контакти в найвищих колах російської літератури, культури. Його батько, наприклад, був однокашником Жуковського. За протекцією Жуковського ранній віршик Миколи Маркевича під назвою «Гроб», «Могила» чи «Труна» був надрукований в столичному журналі. І, крім того, в Петербурзі Микола Маркевич займався грою на фортепіано знаменитого тоді ірландського музиканта і композитора Джона Фільда, котрий більшу частину свого життя провів у Російській імперії. Отже, після завершення пансіону, як багато випускників, Микола Маркевич поступив на військову службу, як тоді багато хто робив, в Драгунський Курлянський полк в ранзі прапорщика. В складі цього полку він був більшу частину, 4 роки прослужив, і більшу частину цього був в Україні. За ці 4 роки служби він ще більше зблизився і з колом пушкінським, і з колом майбутніх декабристів. Під їх впливом формувалися його ранні погляди. Коли Микола дослужився до чину поручика, це не є дуже високий чин, його батько поставив йому ультиматум «Вертайся додому». І в 1824 році Микола повернувся. Що, мабуть, було на щастя, бо коли вибухло повстання у грудні 1825 року, якби він був на службі в війську, дуже ймовірно, він був би десь з декабристами і з відповідними наслідками. Про відгук повстання він записував щоденнику, дуже пунктирно пише. «Нічний приїзд графа Миколи Гудовича, дядька, від князя Ріпніна. Мене розбудили. Треба перестрахуватися. Я кладу на стіл всі листи.
лист Релєєва до мене. Григорій Тарновський палить мій зошит Пушкіна. Тобто він, щоденник він не вів з метою його надрукувати, він вів його з метою зафіксувати події, а потім, як буде нагода, поширити і написати це більш ретельно і детально, цього ніколи не сталося. Але сам цей щоденник показує і те, що, ну, по-перше, показує, наскільки добре був зв'язаний Микола Маркевич. Коли начальство місцеве дізналося, що діється в Петербурзі, Ріпнін посилає родича, щоб попередити, щоб, не дай Бог, потім не нагрянули жандарми і не спіймали його на чомусь гарячому. А друге, це те, що з тих же ранніх літ Маркевич навчився мови і мімікрії, і мови конспірації, де не можна казати те, що ти думаєш, а мусиш знати, як це сказати і що не говорити. І що говорити. Цей щоденник, який Микола Маркевич вів кілька десятиліть, зберігається в Москві, куди він потрапив з архівами Маркевича, з величезною колекцією матеріалів уже після смерті, коли колекція перейшла в руки Платона Лукашевича, з надією, що це буде опубліковане, ці історичні матеріали, але так і не справдилися ці плани. Отже, в 1824 році Маркевич уже вдома в Україні. Це дома, це означає Турівка, це вже інше сільце, але Турівка, це покажу вам, Турівка знаходиться ближче до Києва, це ось тут, в Глухівському повіті. І от молодий Маркевич приблизно виглядав ось так. Трошки він був денді, про що спогади згадують, ну так. Не на сьогоднішню моду. В другій половині 20-х років Маркевич друкується в російській періодиці, тоді вся періодика була російська, перекладає з Байрона і пише свої вірші баладного такого характеру, деякі з яких потім увійдуть до різних збірок. В 1829 році, йому тоді 25 років, молоденький, приїхав до Москви покрутитися в великому світі, походити на бали. Там він зустрівся знову з Пушкіним, вони були, приятелювали в ті часи. Познайомився з новими літераторами, з такими як Язиков, Кирієвський. Там він вже познайомився з Міцкевичем. А Міцкевич у той час перебував на своїй, у своєму блискучому, як ми можемо сказати, вигнанні. Тому що його екзиль, його вигнання – це був Крим, а потім Петербург, потім Москва. Головне завдання імперської влади було тримати його подалі від Литви, там, де в нього було коріння і всі ці націоналістичні, як вони передбачали, інтереси і зв'язки. Отже, Маркевич був дуже добре ознайомлений і з станом літератури на той час, і з чільними представниками і російської, і не тільки літератури. Результатом цього візиту стало три книжки, три збірки, які Маркевич видав саме в кінці 20-х, на початку 30-х років. Перша книжка була це називається «Еротичні вірші» або «Стихотворені еротичні». Це зовсім не еротичні вірші, це мається на увазі вірші про кохання. Мовою раннього 19 століття – на взірець французьких поетів, таких як Парні, класицистів. Оце була така перша книжечка, і вона також включала досить непоганий переклад Парезини Байрона. Те, що він знав французьку і німецьку з дитинства, це очевидно, а це відомо, але, наскільки я розумію, бо я не бачив точних підтверджень, але, судячи з перекладів, він опанував англійську і володів нею досить добре. Книжка була присвячена його братові Михайлові. Наступна книжка, я не маю її обгортки, це просто вірші, стихотворення, яка теж включала його переклад єврейських мелодій Байрона. І третя книжка, котра вийшла в Москві уже після того, як Маркевич повернувся додому, це, власне, найважливіша його поетична збірка, яка називається «Українські мелодії». Не пробувши в Москві навіть рік, він повертається додому і вже
не безвиїзно, бо він виїжджав і в Петербург, і навіть за кордон, але вже живе вдома в Турівці, де продовжує займатися різними інтелектуальними заняттями. В 30-х роках він хотів створити грандіозний універсальний словник, енциклопедію російської держави, яка би включала в себе історичний, міфологічний, статистичний, географічний і літературний аспекти. Ну, це було таке величезне. Це не здійснилося, особливо після того, як в Петербурзі став виходити словник Плюшара, тобто стабільна енциклопедія. Енциклопедія авторства одної особи була недоцільна і забрала би надто багато часу. Але видно амбіцію і такий обшир з ухилом на систематизацію, статистику, географію. І ці інтереси Маркевича продовжувалися до кінця його літ. Після цього, як велика енциклопедія не спрацювала, він подавався на кошти і була відмова, щоб йому це проспонсорувати. Після цього Маркевич повністю переключився на українські проекти, присвятив себе українській історії, географії, статистиці. Лише частина цих планів була реалізована, і ще менша частина була надрукована. Деякі з цих проєктів лежать в рукописах в різних формах завершеності. Найважливішим результатом цих інтересів став в 1842-43 році в Москві Маркевич видав п'ятитомну історію Малоросії. Перші два томи – це оповідь, історична оповідь, а останні три томи – це збірник архівних документів, які він уклав і видав, багато з яких з'явилися вперше. Тобто це і історія, і відразу апарат цієї історії, архівна база. Критика була досить різка, і по суті це є, може, і перша, і остання така серйозна історія Малоросії, в тому сенсі, що Малоросія сприймається як спадщина української шляхти, історична спадщина в їх уявленні, і як вони всі мусили тоді уявляти себе частиною Російської імперії, але, очевидно, зі своїми героями, зі своїми гетьманами, зі своїм рядом ключових постатей, до яких Маркевич звертався з великим ентузіазмом. Зокрема, очевидно, Богдан Хмельницький. Пізніші роки Маркевич перейшов на більш географічно-статистичні проекти, з яких тільки одна книжка з'явилася вже перед його смертю в 60-му році. Це «Обичаї, повір'я, кухні», тобто «Звичаї, повір'я, кухня» або «Страви і напої малоросіян». Ця книжка цікава ще тим, що тут Маркевич надрукував перший запис, який він сам зробив вертепу. Це перший надрукований текст-запис українського вертепу. В шухляді залишалися, коли він помер в 61-му році на Сухоти, а в шухляді залишалися інші проекти, з яких один з них, як історик Ур'яновський, описує в досить такому закінченому стані, це історія монастирів України. Отже, це все ще може в майбутньому з'явитися друком, але, знову ж таки, більшість, майже всі архіви Маркевича знаходяться в Москві. Оскільки Маркевич був настільки близько і тісно пов'язаний з найвищими відками української козацької шляхти, він мав доступ до надзвичайно багатих збірок, фамільних, сімейних збірок документів, які багато з них просто перейшли в його руки. Він часом описує, що до нього потрапляють кубометри літератури, паперів. Він отримував величезні збірки і від Горленків, і від Скоропадських, і від Розумовських, і від Кочубеїв, і від Максимовичів. Перед смертю можна приблизно уявити, що його колекція нараховувала 12 тисяч документів. Він почав її впорядковувати, класифікувати. Його показчик нараховує 6,5 тисяч документів, які він вже описав, і опис 6 тисяч автографів, які він зберіг.
Книг було в сім'ї теж чимала кількість. Ще його дід привіз з Дрездена 200 книжок, ще 400-600 книжок було вдома. І крім того, Маркевич збирав рукописи, і в його колекції була 81 рукописна книга. Це переважно духовного змісту, але він був надзвичайно таким зацікавленим і ентузіастичним колекціонером і документів, і старовини. Все це потрапило в руки до Платона Лукашевича, бо перед смертю, коли вже сили не було цим займатися, Маркевич намагався знайти такого спадкоємця, який би це пообіцяє видати. На жаль, це не справдилося, і навряд чи воно й могло справдитися, бо колекція величезна, вона вимагає не людини, а якогось інституту історії. Це би тепер, може, інститут історії працював би років 5-10, щоб це все видати і впорядкувати. Тоді Платон Лукашевич не впорався з цими справами, і в кінці колекція частково перейшла до Москви, була продана, а інші менші частини були розпорошені. Отже, приблизно так виглядає життя і спадщина Миколи Маркевича. А вся ця спадщина, або, скажімо, майже вся, спродукована російською мовою. І виникає тоді питання логічне, чому він писав по-російському і не писав по-українському. А питання таке гоголезнавче, дуже часто його застосовують до Гоголя. Але відповідь є в кількох площинах. Відповідь лежить в площині і генерації української інтелігенції і шляхти, до якої старші генерації чи пізніші генерації, їхніх культурних, освітніх орієнтацій і соціального багажу. Дуже часто можна помітити, що чим поважніший пан, тим менш імовірніше він буде писати по-українському. Хоча не завжди, очевидно. Але така шляхта, як Кочубеї, Скоропадські, вони рідко, або я б сказав, я не зустрічав таких випадків, де вони вживали українську мову, бо вони були імперськими людьми. Я вже згадував про Білецького Насенка. Він не був великим шляхтичем з такою генеалогією, як Маркевич, але він теж писав по-різному. Українські інтелігенти вживали мову в залежності від жанру, в залежності від того, для чого вони пишуть цей текст і де вони бачать цей текст надрукованим чи зреалізованим. Дуже часто вибір російської мови, тобто це було і зручніше, і більш природно, в лапках кажучи, тобто, тому що освіта проходила в цій мові. Але інколи це було також програмово, тому що деякі завдання, деякі питання можна було ефективніше ставити мовою імперії. Саме тому історія русів написана по-російськи. Тому що вона працює на два фронти. Вона працює і для української шляхти, але вона також ставить завдання, чи розповідає про долю України, чи мало Росії, чи Русі, для ширшого імперського читача. Тобто вона ставить цю проблему і захищає ідентичність і гідність української шляхти мовою імперії, тому що вона це робить на імперських котурнах, на імперській арені. А знову ж таки, деякі вибори, чому в якихось випадках українська мова, в якихось випадках російська, може бути досить така парадоксальна ситуація. Опанас Шпигоцький – це менша шляхта, збідніла українська козацька шляхта, перекладає на українську мову Міцкевича і Пушкінську Полтаву. Але коли він береться за Міцкевича Конрад Валенрод в 32-му році, через рік після польського повстання, що було досить небезпечно тоді бавитися з Міцкевичем, то він перекладає його на російську мову, але присвячує землякам. Знову ж таки, якою мовою, як, кому краще сказати, і дуже часто спрацьовується мімікрія, коли можна просто сказати, я не мав на увазі нічого політично неправильного, я мав на увазі просто перекласти старовинну литовську повість про середньовічні війни тевтонів зі слов'янами, що дуже часто так і сприймалося в російській критиці і публіці. Очевидно, що... Але повернемося до Маркевича. Українську мову він, безперечно, знав добре, жив в Україні, в своєму маєтку,
А Україніка була його головним завданням, крім садівництва і розважання місцевих пань. Він був дуже добрим музикантом. Селян він не цурався, кріпосником якимось тиранським він не був. Він був, можна сказати, як на його соціальний статус, він був людиною досить симпатичною і порядною. Про це всі, хто його знали, згадують. Шевченко з ним не посварився. Шевченко був дуже делікатний, якби в його присутності якийсь його колега, пан відлупцював чи покарав кріпака, то Шевченко дуже на такі речі реагував чутливо. І не попрощавшись, втік би. І більше про це не згадував, про цю людину. З Маркевичем такого не було. Але очевидно, що ми повертаємося до питання мови. І мова є абсолютно рушійним фактором в творенні української літератури, особливо в цю романтичну добу, адже це сприймається не просто як мова, а якась навіть органічна національна поезія, яка виростає з фольклору, яка без національної мови не мислима. Отже, ця національна поезія в романтичну добу вважається найціннішим духовним зліпком національного життя і характеру, такою фотографією нації. І сама історична дія в добу романтизму переноситься з політики в поезію. Так як Шпигоцький казав, що тепер козакування на полі битви закінчилося, тепер пора козакувати з бандурою, з піснею в царині поезії. Отже, мова справді є важливою, але рамки існування української літератури не обмежуються тільки мовою. Ми коли подивимося на 19 століття, більшість, майже всі українські інтелігенти-літератори двомовні. І тому вживання мови – це є площина експериментів і різних завдань. Все залежить від того, для кого і для чого пишеться текст. Ну і, звичайно, є ще певні стилістичні межі, які відчуваються деякими авторами, які важко їм перейти. Що, скажімо, не відразу можна писати історичні романи по-українському. Куліш починає не з Чорної Ради по-українськи, а з Михайла Чернишенка по-російськи. Але потім, пройшовши цей етап, він ставить перед собою завдання написати національний український історичний вальтерскотівський роман. Отже, поведінка українських еліт визначається таким терміном, який французькі соціологи, зокрема П'єр Бурдє, називає словом «habitus». Це сукупність уявлень, вподобань, тенденцій, смаків, культурних координат і життєвих цінностей, яка виробляється в процесі освіти становлення індивіда в межах його соціальної групи, в межах того мільє. І цей засвоєний habitus шляхом виховання, шляхом освіти, шляхом сімейних стосунків, а він вкорінюється на досвідовому рівні, і людина потім з цим уже живе і, відповідно, функціонує, і так проявляється ідентичність. І в будь-якому випадку українська шляхта мусила заангажовуватися. В імперські структури і якось знаходити для себе нішу. І частково, частиною цього багажу поведінкового є явище мімікрія. Мімікрія – це така поведінка, в якій ідентичність приховується або не до кінця відкривається. Тобто це або симуляція, або дисимуляція. І українці, українська шляхта завжди характеризувалася цими ознаками мімікрії, зокрема після Мазепинської трагедії, коли хвиля терору прокотилася по багатьох козацьких сім'ях, і ті, що вціліли, мусили дуже чітко і дуже голосно декларувати свою лояльність Петрові і імперській владі. Але поза межами цього публічного декларування своєї відданості імперії, очевидно, в приватних сферах настрої і слова були інші. І їх не так легко знайти, вони не друкуються, вони не реєструються, але є просто ці відгомони, чи в спогадах, чи в інших таких моментах, де приватне виходить назовні. Скажімо, Погодін, після розмов з Шираєм в Москві, записує в щоденнику про українців, українську шляхту, що вони Мазепу люблять.
Навіть німець Йоган Коль, котрий проїхався по імперії і був в Україні, писав про те, що не тільки він бачив портрети і Хмельницької, і Мазепи в домівках української шляхти, але навіть відвідавши маєток Кочубея, який був один з найбільш лояльних і добре інтегрованих українських дворян шляхтичів, навіть там він помітив цей гетьманський дух, бо він писав, що власник цього маєтку 100 років тому був би самовласним майже паном, чи навіть цареподібним владикою свого народу. Я не знаю, чи Кочубей міг би йому щось таке натякнути, чи він просто це відчув з самої обстановки кочубеївського маєтку. І такою є частина, такою є поведінка української шляхти. І бачимо елементи цього і в Маркевича. Знаходимо елементи цього навіть в текстах. Дуже часто мімікрія в тексті видна тоді, коли той сам текст або навіть те саме речення орієнтується по різні ідеології, дуже часто протилежні ідеології. Ось зразок. Олександр Грушевський, молодший брат Михайла, котрий писав про Маркевича і коментував його історію Малоросії, зауважив, в нього було таке цікаве зауваження з одного пасажу, де автор оспівує, Маркевич оспівує, я цитую, «правдиві уста знаменитого українця Полуботка, мученика, водночас віддаючи належне, теж цитую, благодушному цареві Петрові I, який для блага Отечества і обох народів мусив ті самі благородні уста Полуботка замкнути навіки». І, тобто, Грушевський дивується, механічне поєднання в одному реченні двох протилежних ідеологій. Це якраз і є той випадок мімікрії. Подібним зразком, безперечно, є історія русів, де з одного боку є програма, де Русь, Україна інтегрується в імперію добровільно, шляхетно, але з другого боку є цілий ряд оцих список завданих шкод, завданих травм, які пережила і переживає та сама козацька Україна в руках Москви. І, безперечно, це було частиною життя і ідентичності Маркевича. Та сама історія русів, коли ми подивимося, як вона читається, коли її читає Пушкін, то він бачить там гнів українського чи козацького народу проти польських агресорів і опресорів, експлуататорів. Коли Микола Рігельман, український шляхтич, читає ту саму історію русів, він пише своєму приятелю Галаганові після видання тексту таке. Як же нашим добролукавим гумором гуляє Кониський на рахунок москалів? І як в цьому тексті відображається російськомовному, писаний літературною російською мовою, відображається характер народа? Інший випадок читання, один з моїх улюблених, читання історії русів радикального, коли Кирило-Мефодійський братчик Григорій Андруський, прочитавши цей текст, заклявся було й писати по-російському, але на питання Івана Посядича, пішов би він тепер на росіян, відповів, в їхню землю не пішов би, а на рідній землі не поручуся. Тобто він був готовий іти в АТО вже тоді, в 47-му якомусь році. Отже, в такому випадку мусимо вважати і історію русів таким же важливим літературно-національним текстом, як якоюсь мірою Енеїда, хоч мова її імперська, але стратегії і вплив її на українських інтелігентів, на українських шляхтичів могла бути досить радикальною. А хто автор за вашу історію? Ми не знаємо. Є ціла книжка професора Плохія. Тобто, безперечно, що це з'явилося в козацько-старшинському середовищі, без сумніву. Але хто безперечний автор, Оглоблен має свою версію, професор Плохій так і не відповідає. Але, я думаю, він дуже цікаво представляє мозаїку, наскільки цей текст зв'язаний з різними кланами козацькими і їхніми ідеалами, і їхньою політикою в той час. Навіть Безбородька називав. Навіть так, або його коло.
Є інший випадок мімікрії, коли українці настільки пристосовуються до імперії, що намагаються взагалі заперечити українство і вказувати на його шкідливість. Таким випадком протилежного є Нестор Кукольник, батько якого карпатський русин приїхав до імперії і влаштував собі кар'єру академічну. Кукольник, він є однокашником, чи на кілька, може, років молодший, але принаймні з того самого Ніжинського ліцею, як Гоголь. Приїхавши до Петербургу, він зробив собі кар'єру столичного літератора, свідомо уникаючи будь-яких українських тем. Він писав на те, про, він писав про Торквато Тассо, він писав на європейські теми. І цікавий анекдот, спогади про Маркевича, що коли вийшов Кобзар Шевченка, то на одній з вечірок того ж Маркевича Кукольник напав на цю книжку, причому це перший Кобзар 40-го року, де нема ніякої політики, тільки перебендя, причинна, тополя. То вже тоді Кукольник відчув цю книжку страшно шкідливою і небезпечною. І потім, після чого він вважав доцільним заборонити і польську, і українську, і німецьку мови серед цих груп в межах Російської імперії. Очевидно, його висміяли, і той самий Маркевич взяв його на кпини. Але маємо і такі зразки. Але Маркевич, безперечно, в цьому діапазоні тяжів до Мазепинського полюса. Історія русів для нього була майже як Біблія. Тобто це альфа і омега української історії. На росіян війною він не збирався йти, але українські інтереси і сентименти його були відомі і в колі його родичів і знайомих. Знову ж таки, зв'язки в нього були непогані. І Гудовичі, і Ханенки, і Кочубеї, і Скоропадські, і так далі. І коли одного разу опікунська рада прислала йому квитанцію на ім'я Миколи Андрійовича Мазеповича, приватний документ, він не дуже переживав чи не дуже скаржився. З цього приводу він написав своєму другові Осипові Бодянському і сказав таке: «Не думайте, що це мене засмутило. Мій дідусь був чоловік не дурний». Що це за дідусь? Ну, в нього був дідусь, дуже не дурний. Дідусь Іван, той, котрий замість дипломатії займався в суді і виписував собі книжки з Європи. Але імовірніше навіть сказати, хоч вичислити, як Маркевич може бути прив'язаний до Мазепи, я не можу, але він справді вважав себе нащадком Мазепи. Мазепи прямих нащадків не було. І про це він згадує, причому, знову ж таки, це випадок мімікрії. Коли він пише історію Малоросії і хоче сказати щось не дуже добре про Кочубея, то тут він дає приміточку і каже: «Кочубей – мій прямий предок, і я почуваю себе цілком правомірним писати про нього негативно, що він був захланний чи амбіційний і не дуже добрий чоловік». Зате, коли він пише про Мазепу, в цій книжці, він пише про Борковського, легенду про українського вампіра Упиря, то там він пише про той випадок, де Мазепа перекупив гетьманство в нього, бо Борковський був надто скупий. І коментує це так: «Мазепа Іван Степанович – чоловік кмітливий, котрий гроші любив, але знав, як їх вживати. Коротше кажучи, мій прадідусь». І за природою української шляхти, наскільки вони всі були між собою пов'язані, вони були всі нащадки і Скоропадських, і апостолів, і всіх, і Розумовських. Тобто він був, залежно від ситуації, він міг бути і Мазеповичем, або Мазеповичем, або антимазеповичем. І в цьому є суть цієї української мімікрії і цього хамелеонської поведінки. Тепер наступний крок в моїй доповіді це буде... Скільки в мене часу є? Півгодинки ще є? О, прекрасно. Отже, так, Шевченко і Маркевич, і українські мелодії. Я почну з українських мелодій. Отже, українські мелодії – це збірка віршів на українську тематику. Зараз покажу.
видана в Москві в 31-му році. А збірка дуже цікава. Вона взорується, як Маркевич сам вказує в передмові. Я не буду, не хочу, щоб ви напружували очі. Те, що потрібно, я вам перекажу. Отже, в самому першому абзаці він каже, що ця збірка знаходиться десь поміж ірландськими мелодіями Томаса Мура і єврейськими мелодіями Байрона. Крім того, він називає ще інші взірці, але ці два для нього є найважливіші для творення цієї книжки. А чим цікавий Томас Мур? Томас Мур цікавий тим, що він на протязі майже 20 років, Томас Мур – це цікавий випадок, він один з фундаторів ірландської літератури, але він писав по-англійськи тільки. І ірландські мелодії – це був такий продукт посттравматичний, тому що якраз після повстання і після неймовірних репресій, в результаті яких навіть його близькі друзі, такі як Роберт Емерт, в 1804 році був повішений, був спійманий і повішений, Мур про це говорити напряму не міг, очевидно. Він міг говорити тільки довкола цього. Він же собі кар'єру робив в Лондоні, в салонах і кімнатах інтегрованої ірландської еліти, інтегрованої в імперії. Але там Мур намагався втримати і сентимент, і ностальгію, і тугу за поразкою і травмою, яку пережило ірландське суспільство на межі 18-19 століття. І це відобразилося в його ірландських мелодіях, які були, це вірші написані на існуючі, але адаптовані для гри на фортепіано національних ірландських мелодій, архаїчних, вони були модернізовані, щоб їх можна було грати і співати кімнатах. Тобто те, що зараз є радіо чи телевізор, в ті часи виконувало фортепіано, на якому люди вчилися грати, щоб можна було просто розважатися, мати музику вдома. І цю нішу заповнив Томас Мур. Його ірландські мелодії виходили, власне, як збірники з нотами і словами. Слова писав Томас Мур на різні чи фольклорні, чи історичні сюжети. І це стало надзвичайно популярним феноменом не тільки серед ірландців, а по цілій Європі. Оці ірландські мелодії Томаса Мура послужили і композиторам, вони існували в багатьох перекладах, уже не обов'язково навіть з нотами, а існували як збірка поезій. І це дуже цікавий взірець, коли Маркевич міг знати ці мелодії, теж це моя гіпотеза, мабуть, через Джона Фільда. Крім того, мелодії самі по собі були відомі як європейський продукт, тобто він, безперечно, був знайомий. Що це таке? Він прямо згадує деякі тексти в своїй передмові Томаса Мура. І це був урок, як можна говорити про минуле. Минуле травматичне, минуле політично заборонене, словами більш розпливчастими і поетичними, більш такими, які... Томасу Муру було легше, тому що він міг просто звернути ці всі сентименти до більш давніх ірландських подій, до архаїчної ірландської історії, чи там 5 століття, чи 15-те. А Маркевичу було трошки важче, тому що українська історія не має, козацька історія не така вже й довга. Але він намагається робити щось подібне. А його книжка складається з трьох з п'яти частин. Перша частина – це досить довша така передмова, де він описує і свої моделі, і дає, так би мовити, підвалини, описує елементи українського народного життя і фольклору. Чому він це робить? Далі йдуть три частини. В кожній частині по десь 9, 10, 11 віршів. Перша частина – це здебільшого повір'я. Друга частина – це історичні вірші. І в першій частині ці повір'я здебільшого макабричні або такі депресивні. Це прикмети, які ведуть до смерті, які він описує. В другій частині – історичні тексти. І в третій частині – це така більш весняна вона за темою. Це тема відродження, по суті, в третій, в останній частині. Але п'ята, досить ґрунтовна за обсягом частина збірки – це коментарі і примітки, які займають мінімум сторінок 30-40. Тобто це такий продукт, це таке герменевтичне коло.
де і декларується мета і завдання збірки, подається збірка, і потім вона вкомплектовується апаратом науковим чи науково-подібним. За своєю суттю, це осіанівський проєкт, де сам текст підтверджується своїм апаратом, і навпаки, апарат підтверджує текст. Деякі з цих віршів, я хотів би на них дуже коротко звернути увагу на деякі моменти з цих віршів, щоб показати, як же саме Маркевич працює в режимі мімікрії. Пізніше, коли після того, як книжка вже була видана, і коли він думав про друге видання книжки, якось ця думка в нього пройшла, і він писав у Київ до свого приятеля, що навряд чи йому би вдалося видати друге видання, бо цензура не пустить. Він каже, подивіться на деякі вірші, подивіться на Україну, подивіться на бандуриста. Цензура не пустить. Тобто він навіть вирішив не пробувати. А книжка лишилася в першому виданні. Наприклад, перший вірш – це «Сон трава». Це про прикмету, коли навесні хлопці і дівчата шукають сон траву. Це, значить, символ майбутнього, їхнього майбутнього, можливо, кохання і так далі. Все це більш-менш конвенційно, аж поки не доходить до останніх строф. Це, напевно, не видно, так? Тобто немає навіть сенсу мені. Я просто це коротко підсумую, перекажу, що він говорить в цій строфі. Після цих фольклорних етнографічних танців, ніж і пошуків квіточок, він пише про те, що от ви заснете, але в полунічну годину в житла козаків з гетьманського цвинтаря прийдуть козаки. Це будуть гості дорогі, і вони зсунуться докупи в полки, як розметані кості. Їхні обличчя посиніли від муки, їхні шиї від петлі. Відірвані руки принесуть з собою, їхні груди покриті ранами, їхні кості перебиті тортурами, на ногах у них кайдани. Вони прийдуть, загремлять ланцюгами, і голодними устами щось вам скажуть. Він не каже, що вони скажуть. Але коли можна подумати, що це за історичний період, до чого апелює Маркевич, читач, котрий знає, до чого він апелює, мабуть, без особливих перешкод чи сумнівів, подумає, що це дуже імовірно постполтавська травма. Це репресії козацької старшини, знищення Батурина і так далі, і так далі. Або коли він далі. Його відомий вірш «Пандурист», який знайшлися, очевидно, є паралелі між цим і Шевченком. Шевченко, безперечно, знав вірші Маркевича, і «Пандурист» був одним з таких попередніх натяків для створення образу Кобзаря в Шевченка. Бандурист в Маркевича це, він пише дуже цікаво, бандурист збирається на прощу до Києва. Тоді Маркевич розповідає, наскільки це свята людина в українському суспільстві, яка співає для людей, полегшує їм муки, їм серце полегшує і старим, і молодим. Молоді слухають про війну, про кохання і так далі. Ось цей бандурист збирається на прощу, за його відсутності з'являються якісь негативні предмети, демонічна якась лапа просовується в двері і рве струни на бандурі, після чого бандурист не вертається. І село дізнається, що він потонув, перепливаючи Дніпро. І закінчення вірша дуже характерне. Це був тільки початок всіх нещасть, бо раптом прийшли москалі битися зі шведами, забрали всю худобу, закабалили козаків, з'їли хліб, спалили село. Знову ж таки, я не знаю, як Маркевич це протягнув тоді, в 31-му році. Цензором був Глінка, брат декабриста, і Сергій Глінка. Але це війшло в цю збірку. Очевидно, вона не має якоїсь
абсолютної програми, то можна сказати, політики тут нема, це тільки повір'я минуле, але ми бачимо сентимент безперечний Миколи Маркевича, на чиєму він боці і як він бачить події столітньої давності. Один з найбільш таких цікавих і важливих віршів в збірці – це вірш, який починає другу частину її, історичну. Цей вірш називається, так і називається «Україна». Це є три строфи. В першій строфі – це опис пеан українській природі, де він пише, наскільки вільне повітря в моїй вітчизні, описує степи, табуни, абрикоси, персики і так далі. Дуже добре. А друга строфа описує красу українських дівчат, як прекрасні дівчата в Україні святій, в Україні святої, він пише. Тоді він описує частини їхнього тіла, білі як сніг, як лебідь і так далі. Дуже привабливо. Він це робить, імовірно, для того, щоб перейти потім до третьої строфи, де він пише про, власне, історію України, святій Україні, і тут я просто перекажу. Народився Войнаровський, Україна вигодувала Палія, Наливайка. Сагайдачний поїв коня в Сулі, ріці. В ній жив, або над нею, за її долю жив Хмельницький, Полуботок. Там гетьмани з козаками нищили ворогів, грабували Стамбул. Хто не боявся їх? Невже нам залишився тільки відгомін тої слави? Таке закінчення вірша. А цей вірш цікавий не тільки в його структурі і в його завданні. А передусім ми можемо помітити, чому тут Войнаровський. Войнаровський – це не є якийсь герой. Він є героєм відомої поеми Релєєва, де питання Мазепи було вперше поставлене в такому більш амбівалентному ключі, де Мазепа виступає як патріот своєї країни, хоч він і занапастив її. Отже, Войнаровський в цьому контексті, по суті, є псевдонімом Мазепи, бо він був його племінником. Кажучи Войнаровський, безперечно, Маркевич має на увазі Мазепу. І ще один цікавий момент в цьому вірші – це, на мій погляд, це перший випадок, коли в поезіях, чи взагалі в тексті ми бачимо сполучення «Святої України». Я не бачив, я шукав, але не міг знайти цього ні в раніших текстах, ні в історії русів. Тут ми бачимо дуже цікавий романтичний синтез, де, бо ми бачимо в попередні десятиліття, як сама назва України по-різному грає в залежності від тексту і завдання політичного цього тексту. Наприклад, історія русів абсолютно заперечує саму доцільність терміну «Україна». Вважаю, що це є польські різні каверзи. І дотримуються Малоросії або Русі. Зрозуміло чому. Тому що автор веде генеалогію України від Київської Русі. Він мусить втримати цю Русь і цей корінь Русі в самому найменуванні козацької нації. І тому він це робить. Але, очевидно, вживається і Україна, це не є новий термін. Але що цікаво, що теж ми знаємо, що в російському контексті і в раніших, і в фольклорних текстах можна зустріти Святую Русь і так далі, Свята Отчизна, це все було. Але Святої України ще не було, мені здається. Тобто я не зустрічав в раніших текстах. І це є той випадок, де кристалізується цей сакральний імідж України. А сам імідж України, сам образ України в контексті цього десятиліття, він іде не набагато далі, ніж дума гетьмана Мазепи, котру Максимович включив до своєї збірки українських народних пісень 1827 року. Як мало не фольклорну пісню, там, де «Жалься Боже України, де що не вкупі має сини», пише Мазепа. І це той образ України неньки. І безперечно, що Маркевич синтезує цей образ далі, образ Святої України. Такі вірші, такі ідеологічні і політичні нюанси, безперечно, резонували з Шевченком. І познайомилися вони в Петербурзі в 40-му році. Маркевич тоді приїжджав
до столиці. Шевченко нещодавно було звільнено з кріпацтва. Саме там Шевченко написав свій знаменитий вірш «Бандуристе Орле Сивий», котрий він присвятив Маркевичу на іменини. Я не буду цей вірш ні читати, ні цитувати. Він дуже відомий. Безперечно, бачимо тут, що вірші і настрої Маркевича знайшли собі добрий ґрунт у фантазії і уяві Шевченка. Сьогодні я хотів би звернутися до іншого епізоду. Коли Шевченко в 40-х роках приїжджав на Україну займатися археографією чи робити рисунки і з планом укласти живописний альбом України, де він їздив по різних напіврозвалених козацьких містечках і малював це, записував це, чи це був Суботів, чи інші, чи це дуже цікаві такі ностальгійні роботи, які показують дуже таке емоційне ставлення до цього напіврозваленого, занедбаного козацького минулого. І в ті часи Шевченко також зблизився, познайомився і зблизився з групою, яку називають мочемордами. Тобто це була така група, ну, яка полюбляла собі випити, побавитися, посміятися в приватному контексті, де ніхто не буде підглядати, підслуховувати, де можна собі розв'язати трохи язики і насолодитися своєю компанією. Отже, наступні тексти, два, будуть саме з цього періоду. Це 42-43 роки. Отже, відома така колективна записка до Миколи Маркевича. Колективна, зараз ми побачимо, чому колективна. Треба прочитати, чи видно? Ми, милості господні, гетьман, повеліваємо вам, деркач сраку, щоб ви, генеральний обозний, прибули до нас сьогодні, коли можна, а не до завтра в Безбуховку, цього гетьмана. Тарас Шевченко, рукою власною. Полковник компанійський Корба, або Корбе, 44-й рік, генеральний старшина Віктор Мочеморденко, це Закревський, а Яків Дебайло, це Яків Дебальмен, досить близький друг Шевченка. Великоможному панові, генеральному обозному, його далекий предок був таким обозним, Яков Маркевичу Добродію. Досить такий, сказати, на п'яненьку голову лист, такий жарт перчений, грубуватий. Маркевич не образився. Він на тому самому аркушику написав свою відповідь Шевченкові. І написав він таке: «Не дуже гетьмануй, а більше кабануй, мій навіжений чоловіче, горілочку легай, та в пузо сало бгай, та й годі. А як чорт підтиче тебе гетьмануваць, та на старшинш гукать з мазепинською булавою, тоді, Тарас, не плач, бо не один деркач московською дужою рукою на срачечці поб'ють, а ще й плакать не дадуть. Смотриш, Тарасе, схаменися, горілочку легай, да салом заїдай. А як нап'єшся, спать ложися». Що свідчить про те, що Микола Маркевич, коли була нагода і потреба, міг цілком добре писати українські вірші. На жаль, це тільки один текст, який зберігся з його українського доробку, але це класика української мімікрії і поведінки. Вони всі так поводилися. І, очевидно, до висновків я хочу сказати таке, що, по-перше, важливо є сам момент синтезу святої України. Він працює в режимі колоніальному, він працює для... Він пише українські мелодії так, як Томас Мур писав свої ірландські. Я не знаю, чи справді він це збирався, чи міг навіть співати ці вірші, бо він ніби казав, що це написано на мелодії українських народних пісень. Я маю сумніви про це. Це не так навіть важливо. Але ті нюанси, які він в цих текстах зберіг і впорядкував, включно з сакралізованою Україною, безперечно лягли, знайшли собі плодотворний ґрунт в наступному поколінні українських інтелігентів. А інший аспект цього всього, коли ми дивимося на цих інтелігентів, шляхтичів в
втрачених, напівтрачених поколінь. А все одно якимось чином з'являється Скоропадський в 1918 році, який царський генерал чомусь вирішує стати українським гетьманом. Тобто є речі, які важко зрозуміти, але вони присутні в самому цьому середовищі, в цьому габітусі. І кожна людина по-своєму це формулює. Деякі працюють в межах можливого. От вони знають, є реальна політика, реальне життя. Оце можливо, а це неможливо. Маркевич, мабуть, був ближчий до цього. Він знав, що і як можна сказати, але бачив межі, які не вважав доцільним переступати. З другого боку, були люди, які робили все неможливе. Це так, як Дениченка недоторканий, який намагався вигнати кацапів з наших українських тюрм в цьому смішному оповіданні про уміркованого та щирого. Але були люди, котрі не хотіли бачити цих меж. І Шевченко, безперечно, був людиною, котра належала до тої іншої групи, які заперечували самі межі і йшли супроти них, проходили їх. І маємо такі результати. Дякую за увагу. Цікаву і детальну доповідь, таке на закінчення і гарне заключення. Я думаю, що може якісь питання виникли. Хто буде перший? Професор Дерев. Два питання. Я в тих виданнях майже виключно вживається термінологія «Малоросія», «Малоросіян». Чи то вони так хотіли, чи то була, знаєте, справа цензури? Це не була справа цензури, це була справа самоідентифікації, коли українці, дуже часто, ще де цікаво, де ми бачимо, наприклад, є тексти, в яких кожний термін через кому вживається. Щоб ви раптом не помилилися, що те саме є, що Україна є. Україна, кома, Малоросія, Южна Русь, тобто Південна Росія. Де вони, коли вони вживають ці різні терміни, вони мають різну мету. Коли Метлинський пише про Южну Русь, тобто про Південну Росію, він намагається підкреслити органічний зв'язок теперішньої української мови, наприклад, з київсько-руським давнім періодом. Тому він вживає Русь. Коли вони пишуть про Малоросію і наголошують це як ідентифікацію свою, вони передусім звертаються до козацтва. Вони хочуть це бачити, що це значить Малоросія, а також вони хочуть показати, що Малоросія є такою ж важливою частиною Русі чи Росії, як і Велика Росія. Вони намагаються показати цей паритет, зробити з цього баланс. Очевидно, це ілюзія, немає ніякої симетрії, але українці дуже проштовхують паритет Південно-Русів і Північно-Русів, тобто намагаючись себе підняти на той же рівень, показати, що вони такі ж рівноцінні, як будь-які руси, тоді Малоросія вживається. Україна теж вживається, і вже в 30-х роках, але це романтичний продукт, коли раптом головним терміном чи головним словом для самоідентифікації з'являється Україна. Це через усвідомлення зв'язку, скажімо, еліт, їхнього зв'язку з народом, з тими ж селянами чи козаками. Найкраще це, мабуть, показує молодий, я пам'ятаю, скільки йому років, 17-18 Галаган. Нащадок цього поганого Галагана, який допоміг Петрові взяти Січ і зруйнувати, але його нащадок, а потім великий меценат український, залишив і щоденник, і листи, де він з надзвичайним ентузіазмом описує, як він, значить, серед тих козаків, серед тих селян, і він один з перших вживає слово «українець». Тобто бачимо, що це з'являється, і вже після, але це вже після 40-х Україна витіснить Малоросію, а очевидно в кінці 19 століття малоросійство це вже буде чимось зовсім ідеологічно іншим, негативним, таким запроданським. Це буде неприйнятним для української інтелігенції більше. Але на початку 19 століття це все ще така, вони залежно від ситуації і від того, що вони хочуть з цим зробити, цим терміном, то вони вживають різні терміни. Як часто ви пересікалися шляхи Шевченка і Маркевича? Чи в обміну записками вони на ранішній період? Так. Після заслання Шевченка?
Після заслання немає збережених листів, але Шевченко зустрічався в Петербурзі з сином Маркевича, котрий був сенатором, юристом, музикантом і меценатом, і предком наступної вітки Маркевичів, де Ігор Маркевич, композитор-диригент в 20 столітті, був нащадком. Але син Миколи Маркевича і Шевченко перетиналися в Петербурзі. І Шевченко, наскільки я пригадую з спогадів, висловлювався позитивно про батька. Ще одна. Чи Маркевич залишив якісь твори чи листи, де він висловлює, скажімо, як він сприймає Шевченка, чи Куліша, чи других? Нема такого. Нема цього. Він, крім цього, більше нічого немає. Він відійшов від літератури, і, знову ж таки, можна зрозуміти, чому він писав по-російськи, з його зв'язками, з Пушкіним, приятель Пушкіна, великий панич. Але все-таки він чітко ідентифікувався себе з українським, з українською історією, спільнотою, і решту свого життя він присвятив на історичні, статистичні, географічні теми, збираючи ці матеріали і їх впорядковуючи. І прожив решта свого життя в цьому маєтку в Турівці, тобто він, в принципі, не виїжджав, крім кількох поїздок в Італію, чи один раз в Петербург, чи кілька разів. Чи є його нащадки, які тепер живуть? Нащадки Ігоря Маркевича є. Так? А що про Маркевича думав? Пушкін чи взагалі еліта російська? Нічого. Ну, він був, очевидно, він був приятелем Пушкіна на цьому етапі, в ці раніші роки. А приязні стосунки зберігалися. Стосунки однокашників дуже сильні. Ті люди, що просиділи за одною шкільною лавою, Глінка, Лев Пушкін, Соболевський, дуже близький приятель поета Пушкіна, ці стосунки були залізні. Тобто, він міг звертатися до них будь-коли, і вже 20 років по тому. І ці дружні стосунки і симпатії збереглися. Просто в 30-ті роки Маркевич вже був в своєму маєтку, він не виїжджав нікуди, а Пушкін був зайнятий своїми справами, тобто невідомо. Відгук один був Миколи Полєвого досить позитивний. І пізніші є відгуки, скажімо, від російських інтелігентів, літераторів досить позитивні про ці. Але позитивні в якому сенсі, що він є вірний царевич, чи він є? Ні. Вони не говорили про такі політичні аспекти лояльності. Позитивні в тому сенсі, що це гарна колекція українки російською мовою. Навіть це не дуже наголошувалося, що це прегарні мелодії українського фольклору, так як вони їх сприймали. Тобто він сумарно етнограф. Маркевич. Так, вони це сприймали як якусь таку поетичну етнографію, причому Полєвий вважав, що це недостатня етнографія, вона занадто така літературна. На мою думку, Маркевич принципово вживає, зумисно вживає літературщину в деяких випадках, просто щоб відволікти увагу і не наголошувати деякі більш радикальні ідеологічні моменти, які він просто туди вписує в деякі вірші. В яких архівах зберігаються документи з архіву Маркевича? Це Москва. Це, наскільки я розумію, це історичний архів. Це в Петербурзі? Ні, в Москві. В Москві, але в Москві. Чи не доступно? Не знаю. Чи Микола Маркевич присутній в шкільних програмах зараз в Україні, в хрестоматії? Шеститомні енциклопедії Шевченка? Ні, його не перевидавали. Кілька віршів помістили в антології серії української літератури. Це 80-томник, який почався ще в радянські часи, але цей том виходив ще до незалежності, тому вірші, які вони вмістили російською мовою, вони там немає, скажімо, вірша «Україна» чи «Бандуриста». Там є більш такі нейтральні вірші. Я маю питання. Маленькому містечку має доступ до інформації, з якої вона може зробити ці всі.
наукові праці. Вдома? Він їздить. Він має бібліотеку і родини. Ні, він не виїздив і не жив за межами свого маєтку, але в гості він їздив до своїх родичів, до Ріпніна, до Кочубея. Звичайно. І тоді такі важливі сім'ї, очевидно, зберігали свої документи. І деякі з них не дуже їх хотіли зберігати, були раді спекатися, і вони знали, що от ентузіаст, який колекціонує, який дуже це хоче, вони йому давали ці цілі масиви, і він потім привозив собі додому. Ну і там з часом їх намагався посортувати. То він гостював із родини? Дуже, ну, його родина дуже необмежена, там є, можна ткнути пальцем всіх найважливіших українських шляхтичів, це буде його родина, ближче чи далі. Так що так сталося. Але очевидно, одної людини. Так. Дякую. Ще хтось має питання? Чи є, може він є, як має нащадка у Маркевичеві тренерові, найуспішнішому футбольному тренерові України Маркевич, який є. Справа в тому, що він є дуже. Один з перших спортивних патріотів, який на підтримку АТО виступив і збирає фонди. А він є найуспішніший український футбольний тренер. Ви знаєте, все може бути. Маркевич не є дуже рідкісне прізвище. Я вам скажу тільки, що Модзалевський, його цей родословник, цей величезний п'ятитомник, де він описує, як на той момент всі оці генеалогії козацькі, то Маркевичі там займають понад 50 сторінок. І це як на 1915-18 роки. Тобто після цього я можу собі тільки уявити, скільки ще могло збільшитися цих нащадків Маркевича. Можливо, телефоном довідник. Хотіла запитатися за прапорщика. Ага. Яка ранга це є, якщо перевести, скажімо, на англомовний? Які це ранга були? Молодший лейтенант. Лейтенант. Сублейтенант. Це молодший. Йому не потрібно було вислужуватися, бо він був. Перший він пішов у відставку, так. Перший комісар. Єрархія царської Росії. Так. Тобто він невідомо, я не думаю, що він отримав якусь там пенсію за ті 4 роки служби. Так, він отримав і з нею, так, вона лише висота. Те, що він почав. Не можна сказати, що він був дуже релігійним. Він все-таки був ближчим до декабристів і такої більш модерної ідеології, навіть сказав би майже революційної, якщо можна вважати декабристів революціонерами. Я думаю, що можна в тому сенсі. Тобто релігія. Я не думаю, що він був таким надзвичайно релігійним чи таким православним, але з церквою, очевидно, підтримував симбіоз і колекціонував рукописи і видання церковні. І те, що він монастирі вивчав, зробив досить ґрунтовну розвідку українських монастирів. Теж свідчить, що він був, що він бачив в цьому в українській церкві важливу підвалину суспільства, козацького суспільства, особливості. Як взагалі про нього Шевченко посумовує? Я сказав, наприклад, про петлеристів, він зазначив, що то є наш батько. Ага. А про Маркевича, що? Бандуристи, орлиси, так і підсумував. Це дуже гарна нота, дуже дякую, професор Коznarsky, за таку цікаву.